Обласний конкурс стартапів «Best Invest» розкриває нові технології. На Дніпропетровщині змагання проєктів проходять уже вдруге. Заявки приймали протягом 2 місяців. Цьогоріч їх півсотні, вдвічі більше, ніж торік. Оголосити переможців обласна адміністрація планує наприкінці листопада. Найліпші проєкти отримають грошову винагороду і допомогу в пошуку інвесторів. Наразі комісія експертів передивляється презентації учасників. Розглянули 15 проєктів і вже є фаворити. Серед них – паливний датчик для бензовозів, IT-додаток для родинних покупок і біонічні протези. Идея проекта зародилась со времен начала конфликта на Донбассе в 2014 году. Эта тема касательно инвалидов мне самому очень близка, так как мой брат тоже инвалид. То есть у него полностью отказана левая часть тела. Сейчас эту проблему решается такими вот путями. Косметический протез, который исполняет роль только оболочки внешней, и тяговые протезы, которые являются более усовершенствованной моделью, но в принципе тоже имеют ряд недостатков. Наше решение – это бионическая кисть, которая имеет множество хватов, она имеет превосходный дизайн, человек не будет себя чувствовать ущемленным и управляется с помощью силы мысли. Датчики на поверхности кожи размещаются, считывают электроимпульс с кожи. Батарейки хватает на день, на два использования. Щороку на протезування Україні держава виділяє 403 тисячі доларів. Однак цих коштів замало. Закордонні біонічні протези коштують по 100 тисяч доларів, а в Україні їх виробляють лише 2 підприємства. Цим технологіям вже кількадесят років. Розробники з Кривого Рогу запропонували друкувати кінцівки на 3D-принтері. Вартість їхнього винаходу нижча за іноземні аналоги. Вона становить 2900 доларів. Пальці протезу виготовлені з пластику, а механіка – металева. Сила стискання штучної кисті залежить від якості двигуна. Якщо купувати дорожчий, то рука зможе без труднощів підняти 5-кілограмовий предмет. Необходимая сумма инвестиций 150 тысяч долларов. Эта сумма пойдет на построение реабилитационного центра, преобразование помещения, которое имеется у нас в реабилитационный центр, покупку оборудования, найм дополнительных сотрудников и выпуск продукции.